Доброго дня всім! Рада вас вітати з днем народження Вікіпедії! 15 років тому цей сайт відокремився від своєї матері Нупедії і став самостійним. З тих пір пройшло 15 років, з тих пір було написано 34 тисячі статей близько 300 мовами. З тих пір до Вікіпедії долучилися тисячі і тисячі людей, які продовжують її редагувати. І це насправді прекрасно. Можуть бути різні причини. Може бути бажання розповісти всім про те, що ми знаємо. Хтось редагує Вікіпедію, тому що бачить помилки і знає, як їх можна виправити. Хтось редагує, тому що більше немає чим зайнятися. Різні люди, різні підходи. Можна втекти у Вікіпедію від проблем зі знайомими, а можна навпаки знайти знайомих серед інших редакторів. Я дуже рада, що існує така річ, як освітня програма Вікіпедії, завдяки якій, я сподіваюся, молодим людям стає цікавіше виконувати домашні завдання в університеті. Серед різних причин, які змушують нас редагувати Вікіпедію, насправді різні речі в різних куточках світу. Скажімо, в Індії освітня програма націлена на те, щоб дати взагалі студентам матеріали, по яких можна навчатися, тому що в них дуже складно з підручниками. Скажімо, якщо говорити про мову урду, вона має свої специфічні риси, і вікіпедисти, які приходять туди, вчаться навіть для початку набирати тексти своєю рідною мовою, тому що це доволі складно зробити, порівняно із тим, як нам доволі просто набирати тексти кирилицею. Тобто вікіпедисти, які редагують величезну енциклопедію світового рівня, кожен в своєму куточку світу проходить через якісь різні проблеми. Але вони через них проходять. 15 років існування енциклопедії і такий величезний резонанс і величезна її вага в усьому світі говорять про те, що всі, хто долучається до цього процесу, роблять величезну, дуже важливу справу. Дуже рада, що ми з вами також до цієї справи долучені. Сподіваюся, що редагування Вікіпедії приносить вам і щось корисне, і приносить вам задоволення. Тож давайте не зупинятися на досягнутому і продовжувати редагувати. Ще раз всіх вітаю зі святом. Залишайтеся з нами, будьте сміливими і редагуйте Вікіпедію.